Всім привіт, друзі. Світла немає. А зараз у нас блекаут. Але в мене достатньо світло у комнаті. І деякі люди питали, чи працюю я, коли блекаут, з жорсткими дисками. Так, працюю. Це Logic Power, який я вам показував. Його хватає десь на півгодини. І є таке от чудо. Це Mini Oops, який навіть не моргає, коли перескакує від батарейки на сіть, із сіті на батарейку. Він живить станцію Orico. З неї зараз дані копіюються на маленьку ВД-шку. Жорсткий диск, і тут акумулятора в предаторі мені хватає з головою. Маленький упсік я купляв для роутеру, але Гіпон не підтримує. Мій провайдер досі не підтримує дикий сад. Думаю, що до весни будуть проблеми зі світлом, але думаю, що з весни, то март, березень, червень, квітень, вони припиняться. То сенсу немає купляти станцію велику, тому що цей мені дуже знадобився від роутеру. Він лежав без діла, але коли це зі світлом почалося, я думаю, що б і ні. Тому що параметри в нього такі ж самі, як і у блоків живлення на станції. 12 вольт, 2 ампери. Кушає на старті жорсткий диск багато, почти 2 ампери. А потім він їсть пів амперу у такому от режимі. Тобто хватає. Так, брав я упсік максимальний на 2000 ампер-годин. Є від 500 міліампер до 2 ампер на годину. Посилання я ставлю на товар в описі. Він повністю сумісний не тільки зі станціями Orico, вже було перевірено декілька станцій Ugreen. Я ходив до друзів підключати, в них теж працює. Також працює з всіма ВД-шками, ВД MacBook, також от Seagate Backup і Philips. З усіма працює гарно. Десь його вистачає на годин 5-6. Заряджається він десь годин повністю. Заряджається годин 8-9. Но у нас світло виключають 2,5 через 3,5. Тому його хватає завжди на плюс ще півгодини від цього. Він в мене успіває заряджатися. І дуже гарно все працює. От таке коротесеньке відео про те, як я в блекаут працюю. Тут клавітурка накрита, щоб не пилилась. Скоро буде відео ще по модернізації УПСа. Я буду з нього робити сонячну станцію. Ну, це ближче до весни, тому що зараз КПД
від сонячної батареї мале. А потім будемо з вами працювати ще й з сонячною енергією. Все. Дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо вподобайки. Слава Україні! Русня подохне вся. Всіх вітаю, всіх цілую українців. Всім перемоги, всім мирного неба. Пока!